Другий тур виборів міського голови Рівного відзначився надзвичайно низькою явкою. Експерти цьому не дивуються. За перші 4 години з початку голосування бажання волевиявитись виникло у небагатьох рівнян. Станом на 12 годину проголосувало 18614 виборців. Всього включено до списків виборців 183664 виборці. Тобто фактично за 4 години голосування проголосувало трошки більше 10% виборців. Зважаючи на неактивну участь рівнян у голосуванні, експерти схвильовані, наскільки легітимною можна буде вважати явку виборців. Якщо, наприклад, ці тенденції продовжаться, явка складе там близько 30%. І це фактично десь буде 50 тисяч виборців. Ще варто врахувати, що ці голоси розділяться між кандидатами і фактично, можливо, навіть трошки більше 20 тисяч виборців, 25 навіть 10 тисяч виборців оберуть міського голову. І хоч повідомлень про порушення виборчого процесу у цей день надходило достатньо, та вони не підтвердилися. Натомість активісти виявили приховану політичну рекламу, яка формально не порушує виборчого законодавства, хоча в день тиші нагадує виборцям про того чи іншого кандидата. По-рівному є декілька білбордів, які виконані в таких тонах кандидата, одного з кандидатів на посаду міського голови, там немає жодного його прізвища, немає, тобто, згадки цього кандидата, але є заклик прийти проголосувати. І також є, окрім білбордів, на одному з порталів рівненських розміщена така також політична реклама, як там підписано. І там такий банер з закликом прийти проголосувати. Коли на цей банер нажимаєш, відкривається знову ж таки флаєр, тобто фотографія, виконана в тонах агітації одного з кандидатів. Оскільки такі порушення працюють на впізнаваність кандидатів та маніпулюють свідомістю виборців, у громадській мережі вважають, що цю проблему потрібно врегулювати на законодавчому рівні. Ідея опори така, що взагалі відмовитися від дня тиші і дозволити кандидатам голосувати. Не голосувати, а агітувати в день голосування і напередодні дня голосування. Робота активістів та спостерігачів на виборах не завершиться і після закриття виборчих дільниць. Тому про результати перебігу другого туру виборів вони ще не раз звітуватимуть громадськості. Наталка Гусарук, Юрій Кобів. Новини Рівного.